Перше, ми усвідомлюємо необхідність збереження викладання філософських, історичних і загалом українознавчих дисциплін у вищій освіті. Кількість годин буде не зменшуватись, а збільшуватись. Друге, колізії, які виникли у зв'язку із ухваленням закону про вищу освіту і скасуванням перелігу обов'язкових дисциплін, буде вирішено шляхом напрацювання і оприлюднення нового наказу Міністерства освіти, який буде містити в собі всі необхідні рекомендації автономним університетам щодо збереження обов'язкового викладання історії, філософії, історії української культури і низки інших дисциплін. Третє, для того, щоб академічна спільнота, ректори, всі зацікавлені і професійні люди могли брати участь у напрацюванні цих рішень, при Міністерстві освіти, під егідою Міністерства освіти, буде утворено відповідні робочі групи, які будуть працювати над цією проблематикою, а також над проблематикою напрацювання нових державних стандартів освіти, які будуть містити перелік, оновлений перелік компетенцій, якими повинні володіти випускники вищих навчальних закладів України уже згідно нового, проєвропейського, абсолютно потрібного закону про вищу освіту.